16 грудня у будинку рад зібрались керівники усіх шкіл та дитсадків Сміли. На робочу нараду їх запросили представники місцевої влади. Розпочали зустріч з приємних моментів. Ваші вихованці, наші там діти, онуки, правнуки, яких ви навчаєте, багато роблять під вашим керівництвом по збереженню пам'яті героїв війни Другої світової, а також локальних війн, які в нашому місті проживає багато товаришів, які приймали участь в бойових діях на територіях держав, на території 20 країн світу. І в Африці, і в європейських країнах, латиноамериканських. Кругом сміляни були учасниками цих буремних подій. Я хочу від імені нашого центрального штабу міської ради ветеранів подякувати вас за ту роботу, яку ви проводите з дітьми. І дітки роблять багато добрих справ. З теплими словами вдячності ветерани передали найактивнішим волонтерам шкільного віку солодкі подарунки від Святого Миколая. Далі перейшли безпосередньо до робочих питань. Міський голова представив освітянам Сміли команду, з якою він має наміри вивести місто з економічного колапсу, та попросив у керівників навчальних закладів розуміння та підтримки. Я хочу, щоб ви нас почули і ми вас почули, тому що міський бюджет, він, на жаль, дуже скудний у нас, дуже малий. Потреба освітян на цей рік складає 300 мільйонів гривень. Да? Це те, що подало управління освіти, молоді і спорту. Загальний наш бюджет міста складає 340 мільйонів гривень, на жаль. Ну, я розумію, що це власних надходжень, це субвенційні кошти. Ну, 190, якщо власних надходжень подала освіта, а 300 мільйонів – це у нас, тобто все залишається на медицину, на культуру, на галузі житлово-комунального господарства і на все інше, що нам треба, потрібно робити в місті. Тобто розвитку якогось або бюджету розвитку у нас в місті, просто його фізично не існує. Те, що буде якась реформа, вона буде, да? Але реформа буде обов'язково погоджена з вами. Не буде шашкою рубатися з голови з плеч. Я вам це відверто гарантую і обіцяю, що просто ми так отут сіли, вирішили, поїхали, забули, такого не буде. Освітян ніхто в обіду не дасть. До мене вже прибігають там деякі депутати міської ради, все, закривають гуртки з завтрашнього дня. Та ніхто нічого не закриває. Освіт змінюється, вимоги змінюються, і наша задача зробити так, щоб ці діти отримали все необхідне від міської влади і від педагогічний состав складу, щоб вони все-таки в 11 класі вже виходили кондиційними, готовими до життя. Тому задача просто оптимізувати, зробити це все якісніше, завдяки вашим пропозиціям. Ви ж самі повинні дійсно нам підказати, що треба зробити, щоб ця галузь була ефективна, якісна і максимально ефективно використовуються бюджетні кошти. Заступник міського голови Сміли Тетяна Карло спростувала ті чутки, які хтось активно розповсюджує містом. Почали ходити містом чутки, що ми тут почали скорочувати школи, почали закривати гуртки, почали обмежувати фінансування. Цього не буде. Треба вивчити. Я сьогодні працюю всього-навсього третій день. Ми в команді маємо все проаналізувати. Нам потрібно вирішити проблеми закінчення цього фінансового року. Ми тісно зараз співпрацюємо із управлінням освіти і, звичайно, з вами. Ви багато чули із засобів масової інформації. Це питання, звичайно, бюджетної політики і бюджету 2021. Перед тим, як перейти до формування нового бюджету, нам з вами треба закінчити, ще раз повторюю, цей фінансовий рік. Велике прохання, і сьогодні сесія, буде ще декілька сесій, так, Сергій Васильович? Да, будуть ще виконкоми. Будь ласка, проаналізуйте всі свої залишки, всі свої рахунки для того, щоб ми могли вчасно заплатити людям заробітну плату, а вона має бути закрита в цьому році і не має бути ніякої кредиторської заборгованості, повиплачувати лікарняні, тобто подивіться, що у вас є, порозраховуватися по енергоносіям, по теплу. Тетяна Карло зауважила, що перед освітою Сміли стоїть сьогодні складне завдання – спільно напрацювати ту мапу, рухаючись якою вдасться в умовах тотального реформування галузі змінити освіту міста в кращий бік. Ми жити по-старому не можемо, ну просто не можемо. У 2017 році був прийнятий закон про освіту, де чітко прописано для кожного закладу, для кожного з нас дорожня карта, як має існувати освіта. Але це в цілому в державі. Тому такі напрацювання мають бути зараз зроблені
в управлінні освіти, в кожному закладі. І ми маємо зробити таку мапу, напевно, міську, освітня галузь міста, якою ми маємо її бачити. Тільки я дуже перепрошую, зняти рожеві окуляри, проаналізувати стан нашого міста, проаналізувати реальний стан народжуваності, проаналізувати структуру всієї освітньої галузі, розташування і дитячого садочку, і кожної школи, і позашкілля, і спортивної школи, щоб це було такий комплекс, який охоплював абсолютно всі послуги. Адже кожен з нас – це надавач послуг на сьогоднішній день. Да, ми вчителі, чи ми вихователі, чи ми там директор школи, чи ми керівник дошкільного закладу, чи керівник гуртка, хоч хто. Але ми надавачі послуг. Ми надаємо громаді послуги. Які ці послуги громада хоче? Тому це треба робити також моніторинг. На жаль, народжуваність у місті зменшується. В 2017 році народилося 275 дітей. Якщо розділити на 13 шкіл, не в кожній школі може бути по одному першому класу, не кажучи вже по два і не кажучи про три. Але з місцевого бюджету мають утримуватися заклади освіти. Це комуналка, це тепло, вода, електроенергія. Це прибирання територій, це обладнання, це заробітна плата обслуговуючого персоналу. І якщо, наприклад, заклад розрахований на 1500 дітей, а в ньому навчаються, ну, допустимо, там 400, то яка ефективність може бути, якщо ми будемо ходити по цьому закладу і будемо чути свій власний голос? За нинішніх реалій оптимізація неминуча, наголосила заступник міського голови Сміли Тетяна Карло. У нас на сьогоднішній день в освіті 52 бухгалтера. 6626 дітей і 13 шкіл, 15 садочків, ну і 52 бухгалтера. Я хочу сказати, що в цьому році була проведена перевірка КРУ, управління освіти, і там написано чітко, міській владі терміново, цей акт ви читали, напевно, привести чисельність фінансово-господарської служби або бухгалтерії у відповідність до штатних розписів. Якщо цього, бо це перерозход, перевитрати, да. Дякую, бюджетних коштів. І за це, якщо не буде виконано, буде хтось тоді відповідати відповідно до чинного законодавства. Хочемо ми, шановні, чи не хочемо ми це робити? Я розумію, краще, коли два бухгалтера. Я вчора була директором школи, я це розумію. Краще ще, коли їх три ще. Важко, коли один. Але нам треба шукати також вирішення цього питання. Питань в галузі освіти, вирішення яких потребує ґрунтовного вивчення і зважного підходу, залишається чимало. Тож учасники зустрічі домовилися, що співпраця має бути позитивною і ефективною, а діалог – постійним, конструктивним і, головне, результативним.